кожен злочинець, який здійснював військові злочини на території України проти українців, проти Збройних сил України, відбував покарання згідно чинного законодавства. Це було б дуже виховним моментом на майбутнє покоління. Хоча і такий варіант закінчення їхнього ганебного життя для мене також є сприйнятним. Тому що всі ті, хто прийшов на нашу землю разом з російськими окупаційними військами, вони неминучо будуть відповідати в тій або іншій мірі. І найкраще для всіх тих, хто ще дорожить своїм життям, здатися Службі безпеки України, використати програму «Дорога миру» для того, щоб прийти з покаянням, дати відповідні покази і частину життя провести за ґратами, де їм і місце насправді, але залишити живими. Тому що Російська Федерація чітко показує, що всі свідки їхньої злочинної діяльності на території України показово, як ви кажете, демонстративно ліквідуються. Для того, щоб досконалювати свою систему впливу на польових командирів, на тих ватажків, яких вони туди і привели, власне. Тому, хто там наступний, побачимо найближчим часом, як там в соціальних мережах вже жартують, що жмур челендже передано, тому будемо очікувати, що пан Захарченко або Плотницький можуть приєднатися до веселої кампанії, яка там горить в пеклі.